Неоклінік – сучасний медичний центр для дорослих та дітей. Зміна погодних умов, харчування, режиму сну, постійний стрес, зниження імунітету – все це сприяє загостренню хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, зокрема гастриту. В міжсезоння найчастіше відбувається ускладнення запальних процесів у шлунку. У цей період люди страждають на часті болі в животі, нудоту, печію, неприємні смакові відчуття та розлади травлення. З кожним роком з такою проблемою стикається все більша кількість людей. Чи турбує сезонне загострення гастриту тернополян та чи знають вони, як лікувати цю хворобу? Які симптоми виникають під час сезонного загострення гастриту? Печія раз. Дискомфорт в шлунку такий відчутний. Біль. Я мала гастрит, у мене тільки в жолудку нило. Напевно, що біль в животі. Можливо, пече в горлі. Бачу, що ті, хто вже переносили гастрит, більш-менш знайомим з цим питанням. Почнемо з того, що гастрит. Гастрит – це запалення слизової шлунку. А відповідно, є запалення, проблеми з травленням і проблеми з засвоєнням. Отже, симптоми можуть бути гострі, наприклад, больові відчуття. Больові відчуття в нас локалізуються в епігастрію. В народі кажуть, болить в ямці. Біль може бути гострий, пекучий, колючий, ріжучий, ниючий, вздуття, розпирання, нудота, яка може навіть супроводжуватись блювотою, нерегулярний стул, чергування закрепів, проносів або окремих самі по собі. І біль може бути таким ледь натякаючим, скажімо так. Це може бути відчуття дискомфорту, поганий запах з роту, неприємний присмак, відрижка, поганий апетит. Це переважно такі симптоми. Але в будь-якому випадку, якщо якісь з цих симптомів більш-менш регулярні, але починають турбувати, або ви замічаєте зв'язок з їжею, то варто все-таки на це звернути увагу. Які продукти варто і не варто вживати під час сезонного загострення гастриту? Якісь снеки там не потрібно. Не потрібно, як фрукти, там, овочі, вони такі корисні. Вживати молочні продукти, певно, що. Гостре то категорично не можна вживати. Каші, щось таке легеньке. Пити водичку тепленьку. Умова вживання певної їжі – це одна з основних умов при лікуванні гастриту. На жаль, без цього ми не справимось з цим діагнозом. І щодо їжі. Їжа має бути регулярна. Їжа має бути дрібна і часта, тобто порцію ми зменшуємо, але вживаємо їжу частіше – 5-6-разове харчування. Зменшення кількості їжі дасть можливість швидше і легше перетравити цю їжу, дасть можливість ферментам виконати свою функцію. А частота збільшується, тому що, звичайно, якщо ми зменшимо порцію, то вона швидше евакуюється і, відповідно, ми відчуваємо голод. А голод ми мусимо все-таки тамувати. Тому що, щоб не було, знову ж таки, подразнення слизової оболонки шлунка. Така їжа, як газовані напої, алкогольні вироби, солодкі вироби, цукровані, шоколад. Виключаємо екстрактивні речовини. Це спеції, рівчатий лук, чесник, все, що дуже таке пече, все бажано би не вживати. Бажано вживати теплу їжу. Їжа має бути не більше 60 градусів, не менше 15 градусів Цельсію. З їжі ми мусимо виключити продукти, які би нам слизову подразнювали і загострювали симптоми. Крім того, ми мусимо виключити жирне, смажене, фастфуд, ковбасні вироби, копчені вироби, надто солоні вироби, якісь консервовані вироби. А їжу ми беремо ту, яка би відповідала. Це білкова їжа обов'язково, м'ясо, риба, нежирні сорти, кисломолочна, знежирена їжа, обов'язкові овочі. Щодо фруктів, з ними треба обережно. Переважно на час загострення ми залишаємо банан, печене яблуко, пізніше відновлюємо. Все це потрохи. До якого лікаря варто звертатися під час сезонного загострення гастриту? До гастроентеролога. Гастроентеролог, певно. До гастроентеролога. Ні в якому випадку самолікування тут
не потрібне. Це не допоможе, це небезпечно, тільки під контролем фахівця. Звичайно, звертаєтесь до лікаря. Лікар що робить? Лікар збирає ваш анамнез, вислуховує ваші скарги. Це перша ланка, на яку звертає увагу лікар. Так? Друге, об'єктивне обстеження. Лікар при об'єктивному обстеженні вже розуміє, що і як. Третє, методи обстеження допоміжні. Ну, звичайно, аналізи – це раз. Другий пункт – це наш золотий стандарт на ультразвук органів черевної порожнини і при потребі, при гастритах, при загостренні гастритів буде ендоскопія, гастроскопія. Ну, це основні. Ну, і щодо аналізу, один з таких важливих аналізів на сьогодні – це аналіз на гелікобактер пілорі. Можливо, мало хто чув про це, але що таке гелікобактер? Гелікобактер – це бактерія, яка живе в слизовій оболонці. На жаль, змушена констатувати, що 80% дорослого населення мають цю бактерію. І бактерія, зараження відбувається ще в дитинстві, скоріше всього, і люди все життя живуть з цією бактерією, навіть і не підозрюючи про це, поки вже не клінічно це не починає проявлятися. Крім того, імунітет з бактерією ніяк не справляється, тобто це не перейде, само не перейде. І ця бактерія, вона не така небезпечна, як більшість може подумати, тому що, по-перше, бактерія буде викликати постійну хронічну інфекцію, постійне хронічне загострення і запалення слизової. Рано чи пізно це викликає ерозивні зміни, виразкову хворобу. Ну і крім того, гелікобактер пілорі віднесена до канцерогенів першого порядку. А це означає, що вона не сама по собі, але запускає каскад, який може призвести до раку шлунка. Якщо якась симптоматика є, то в будь-якому випадку хоча б до сімейного лікаря людина мала би звернутися. А сімейний лікар або направить до вузького спеціаліста при потребі, або безпосередньо сам надасть вже якусь медичну допомогу. Наші пацієнти з захворюванням шлунково-кишкового тракту, в них є така умова, як сезонність. Це переважно весна і осінь. Там різні чинники впливають. І скорочення тривалості дня ночі, і якісь депресивні стани, і крім того, імунна система не справляється, нас починають атакувати вірусні хвороби всякі сезонні. І виникають загострення. Ну і крім зміна харчування, так само впливає на стан слизової оболонки. І так, якщо ви маєте хронічне захворювання шлунково-кишкового тракту, вам варто завжди пам'ятати про цю сезонність і бути на поготові. Якщо вас починає щось турбувати, так, краще хворобу попереджувати, ніж лікувати. Гастрит – це запалення слизової шлунку. Сезонне загострення гастриту проявляється болем в шлунку, нудотою, розладами травлення та печією. Під час загострення варто виключити з раціону газовані напої, алкоголь, солодощі, смажену, гостру та жирну їжу. Краще вживати більше овочів, помірну кількість фруктів, білкову їжу та каші. Причиною сезонного загострення гастриту може бути бактерія Helicobacter pylori. При наявності більшості симптомів звертайтеся до гастроентеролога або сімейного лікаря. Неоклінік – сучасний медичний центр для дорослих та дітей.